Добрий вечір. Створити комісію щодо реформування 5-ї міської лікарні вимагають щонайменше 90 працівників цього закладу. Відповідне звернення вони підписали до очільників нашого міста та області, також до Кабінету міністрів та Офісу президента України. Відповідне звернення оприлюднив нас під час сесії міськради 25 вересня депутат Віталій Рябцев. Тож сьогодні у темі дня розбиратимемо, чому створилася, яка ситуація виникла у 5-й міській лікарні і чи не заважатиме це на надання якісної медичної допомоги. У студії для вас працюють Інна Халеп. Дякуємо за сурдопереклад Галині Воротніковій. І я вітаю у нашій студії. Це Віталій Рябцев, депутат Запорізької міськради. Добрий вечір. Добрий день. А також Володимир Акіншин. Це завідувач хірургічного відділення номер 3 міської клінічної лікарні екстреної та скорої медичної допомоги. Добрий вечір. Добрий вечір. Також хочу нагадати нашим телеглядачам, що ви можете телефонувати до студії під час прямого ефіру за телефоном 239-02-19. Також наживо триває трансляція на нашому сайті та на нашій сторінці у Фейсбуці UA Запоріжжя. Долучайтеся до перегляду. І от, власне, сьогодні розбиратимемо, чому протестують лікарі 5-ї міської лікарні. І ще також хочу додати, що на сьогоднішній ефір ми також запрошували представників виконавчої влади нашого міста. Власне, за словами керівника прес-служби міськради Андрія Ковальського, очільниця департаменту охорони здоров'я Вікторія Ушакова у від'їзді сьогодні, але ми залишаємося відкритими і будемо очікувати на позицію міської влади. А зараз я прошу, давайте подивимося, як відбувалася сесія 25 вересня. Було відповідне звернення зачитане. Тож я прошу, давайте подивимося архів. Під час сесії працювали наші колеги з новинною Запоріжжя. Екстреного викачування грошей головним лікарем. Це ми бачимо зараз от щодо звернення, так? Це виступлення депутата, виступ депутатів. І от, власне, було звернення, ще раз нагадаю, лікарів 5-ї міської лікарні. Я так розумію, що от за ініціативою Віталія Рябцева є така ініціатива, як усунути очільника 5-ї міської лікарні з займаної посади. От. І, власне, був навіть зареєстрований проєкт рішення, так, щодо усунення. Інші випадки колектив медиків виклав у листі. Після того тим, хто його підписав, почали погрожувати звільнення. Також під час сесії тоді виступив і хірург Володимир Акіншин, який зараз знаходиться у нас в студії, і також депутатам озвучив свою позицію, власне, чому лікарі протестують проти ходу реформи, я так розумію, так? І от, пане Віталію, чи вдалося дійти якогось консенсусу під час сесії? От, до чого дійшли депутати? Ну, ні, ну давайте немножко по хронології пройдемося. Конфлікт в 5-й больниці зрел не один місяць. Я не медик, я депутат. Я представитель своей громады. То есть, когда ко мне обратились более 100 медиков, подписало там два профессора, огромное количество докторов наук, заслуженные врачи Украины, и я понял, что идет полное бездействие власти, я поддержал это обращение, то есть зарегистрировал проекты решения. Но когда появился в публичном доступе обращение медиков, они-то появились на страничке Facebook, на всевозможных сайтах, против медиков начались репрессии. То есть их вызывали, их, чтобы они отзывали свои подписи, угрожали увольнением. Вот после этого родился этот проект решения. Это был ответ на действия власти. От я перепрошую, давайте у нас ще є кадри з сесії, реакція тоді під час сесії міського голови Володимира Бур'яка. До речі, він від п'ятниці знаходиться на лікарняному після операції, за інформацією його ж прес-служби. То ми зичимо йому скорішого виздоровлення та бажаємо здоров'я. Давайте подивимося тоді його реакцію. Про те житті відділення, вибачайте, які на сьогоднішній день неприбуткові. Ми знаємо, про що я кажу, так? Неприбуткові. Це і приймальне відділення, це і там і прачечні, і тому інше. Так, це теж треба дивитися на це. Я не кажу, що там щось відбувається правильно. Тому в мене є така пропозиція. Сьогодні є час. Давайте або змінимо проєкт, або буде там проєкт внесений про те, щоб створити
комісією, розібратися разом із профільною комісією і винести рішення на наступну сесію, що стосується п'ятої, то, що відбувається п'ятої лікарні. Це буде справедливо. Доки депутати вирішували питання, чи ухвалювати проєкт рішення щодо створення депутатської комісії, у сесійній залі повідомили, що Володимира Акіншина, який після виступу повернувся до лікарні, намагаються звільнити. Начальник відділення, який виступав перед нами півгодини назад, Начальник відділення, який виступав перед нами півгодини тому, прибув до лікарні. У нього там стоять два начмеди – Великий та Максименко, юрист і відділ кадрів. І його звільняють. Наберіть, будь ласка, головного лікаря і скажіть, що до закінчення роботи комісії, щоб я ніяких звільнень цій больниці не чув і не бачив. Після цього проєкт рішення про розгляд звернення лікарів п'ятої міської лікарні поставили до порядку денного сесії. Ну, це була реакція щодо проєкту щодо звільнення, так, очільника п'ятої міської лікарні? Ні, немножко не так. Смотрите, ще раз, по хронології. Врачи п'ятого городської больниці публікують відкрите обращення в Офіс президента України. Це відбувалося в понедільник. Во вторник начались попытки увольнения врачей. На это у нас была реакция. То есть я, как депутат, выношу проект решения. А сессия у среду 25-го? Да, в среду. Я выношу проект решения. Первым пунктом – отстранить. Мы не имеем права уволить главного врача. Это прерогатива мэра. Первый пункт – отстранить главного врача в связи с этими событиями. Ну, не могут врачи за свои, скажем так, идеи, за свою общественную позицию, за открытое письмо к президенту Украины, это же нонсенс, увольнять. Поэтому я выношу первым пунктом отстранить главного врача, вторым пунктом создать комиссию для того, чтобы разобраться. Вот к чему мы вышли на сессию, по хронологии. Потом мы вносим в порядок ДНР, депутаты за него не голосуют, мы получили тогда за, я не помню, 26 голосов, если не ошибаюсь. Мы получили за 26 голосов, убрав пункт про отстранение главного врача, мы вносим создание только комиссии. Этот вопрос стоит последним, повестки дня, на вечер. А на вечер, когда голосовался, для создания депутатской комиссии нужно 22 голоса. К сожалению, в зале оказалось только 21 депутат, которые пошли навстречу громаде. Ну, до речі, щодо звернення, ви його опублікували на своїй сторінці у Фейсбуці. Так, ми з вашого дозволу зараз покажемо, щоб, тому що ми багато зараз говоримо про це звернення. Ну, це ваше звернення до очільника області, а ось це вже звернення, про яке йде мова. І зараз ми побачимо там підписи. Ось це звернення і підписи, власне, лікарів. Ну, тут... Зараз там я подивилася. 103 чоловіка. Ми нарахували на цих фотографіях 90, можливо, там не всі фотографії. От про це звернення, про яке йде мова. Пане Володимире, тепер до вас запитання. От чому ви прийшли тоді на засідання сесії міської ради? Що відбувається у лікарні з вашої точки зору? Уважаємо жителі Запорожжя, я думаю, ви смотрите передачу. Первое, это обращение могло состояться после того, как президент Зеленский стал президентом. И команда «Зе» выиграла выборы в Верховную Раду. Без этого никакого открытого обращения, конечно же, бы не было. Все, я думаю, понимают, почему. То, что касается обращения. В обращении к президенту и во все другие инстанции коллектив больницы просит одного – создать комиссию и рассмотреть ту реформу, которую проводит директор Ивченко. Это обращение, повторяю, подписало 6 профессоров-хирургов, 2 заслуженных врача Украины. И вот тогда, когда это обращение было опубликовано, началось действительно давление на коллектив. В этом списке я под номером 1. Людей начали созывать, требовать забрать подписи, грозили увольнением. Забегая наперед, мне уже один выговор объявили. Я не буду говорить о себе лично, потому что я разберусь с этим. Я не буду говорить, как пришел Ивченко в нашу больницу, как он стал у нас главным врачом. Это все дело компетентных органов. Давайте говорить о той реформе, так называемой, которую он проводит. По этой реформе мы берем конкретные пункты. Закрывается вторая, третья хирургия. На их базе создается одно отделение с 10 койками по оказанию помощи больным желудочно-кишечным кровотечением. По этой реформе, так называемой, челюстно-лицевая хирургия из нового корпуса травматологического будет перемещаться в базу третьей хирургии. По этой реформе создается мегаприемный покой, так называемый. Туда перемещают еще и хирургов в подчинение следующим приемным покоем травматологу.
Последнее, говорю, это нонсенс. Не могут хирурги подчиняться травматологу, а тем более работать вне хирургического отделения. Нигде в никакой стране мира такого нет. Хирурги должны быть в хирургическом отделении. По второй, третьей хирургии. Что такое вторая, третья хирургия? Вместе это более 400 плановых операций, более 1500 рентгеновых операций. Третья хирургия – это самое тяжелое хирургическое отделение в городе. Центр кровотечения оказывает помощь всем жителям города. Создается отделение, хирургическое отделение с 10 лишками написано по оказанию помощи больным желудочно-кишечными кровотечениями. В наше отделение поступает более 500 человек ежегодно. По медицинским протоколам оказания помощи больным желудочно-кишечными кровотечениями, который подписан, кстати, Министерством здравоохранения и утвержден, средняя продолжительность нахождения больного на койке 10 дней. Одна койка за месяц 3 больных. 10 коек, простая арифметика, 30 больных. 12 месяцев, 360 больных. Куда деваться остальным 200 больным? Куда девать их? Вопроса, ответа на этот вопрос нет. Дальше. Центр кровотечений – это специфическое отделение. Он имеет 3 операционные. Специально создавали одну отдельную операционную для того, чтобы оказывать помощь больным с этой патологией. Больные, поступающие с кровотечением тяжелым, сразу поступают в операционную. Проводятся все диагностические методы обследования. Ставится центральный доступ, проводится инфузионная терапия, переливается кровь. Если нужно, делается операция. Если нет, опускается в отделение интенсивной терапии. При перемещении третьей хирургии во вторую, где 2 операционных, эта операционная закрывается. Объясните, улучшается работа по оказанию помощи этим больным? Конечно же, нет. Следующий вопрос. Третья хирургия сейчас официально 60 коек. В отделении развернуто 56 коек. Я подчеркиваю, простая арифметика. В отделении 15 палат. Из них есть палаты, которые более-менее комфортные. По 3-4 человека, 2 палаты отдельные. Берем вторую хирургию. На бумаге 60 коек, развернуто 54. Имеется 13 палат. 12 палат обычных и одна одноместная. В этих 12 палатах можно разместить только по 4 кровати. Еще раз говорю, очень простая арифметика. 12 умножаем на 4, 48. Куда деваются остальные 12? Это мы считаем по 4. Ну а больные есть, которые требуют отдельных палат. Сейчас у нас в палате в некоторых лежат по 5 человек. Стоят приставные койки с сетками до исторического времени. Они мешают двигаться каталкой. А наши больные лежачие. И за транспортировка больных в палату, из палаты, из отделения в операционную и обратно, при этом создаются очень большие трудности. Следующий момент. Количество медперсонала. С той реформой, которую сейчас проводит наш главный врач, и запрещением совмещения, масса увольняется средний медперсонал. У меня сейчас в операционной работает одна медсестра. Вони сами за свою ініціативу звільняються, чи це Они звільняються по своей инициативе. Если людей держава совмещение, возможность подработать, это все-таки медицина, то сейчас такой возможности нет. Имея зарплату 4 тысячи и выполнять функцию за 3 медсестры, допустим, одна выполняет, ей не хочется. Они уходят в частные клиники, в стоматологические кабинеты. Их держать нужно только чем-то задействовать. Это профессионалы, которых воспитать нельзя сразу. Обращаясь к администрации, говорю, пожалуйста, в операционной дежурит одна медсестра вместо 4. После обеда бывают случаи, когда не перекрывается даже операционный день, дежурят студенты. Ответ простой. Возьмите постовую сестру, переведите в операционную. Люди не понимают, что постовая сестра и операционная сестра – это совершенно разные специальности. Их надо учить и готовить. Так просто перемещать сестер нельзя. Следующий момент. Челюстно-лицевая хирургия. Когда-то создавался травматологический комплекс для оказания комплексного помощи больным с травмой. Есть политравма, есть челюстно-лицевая хирургия, есть нейрохирургия. Есть опять отдельный операционный блок. Челюстно-лицевая хирургия – это специфическая. Очень много больных с остеомиелитами. Это другая микрофлора. Я понимаю, что это профессиональные вопросы, но есть маленькие нюансы. Микрофлора нового корпуса травматологического и старого корпуса отличается. Там другая микрофлора, практически нечувствительная к антибиотикотерапии. Мы сейчас говорим о санитарно-гигиенических нормах, о госпитальной инфекции. Это специфические вопросы, которые могут оценить только специалисты. Так вот, в травматологическом корпусе отдельно операционная. Люди, которые лечатся в отделении, они изолированы. Перемещения микрофлоры нет. Нам предлагает директор переместить челюстно-лицевую хирургию в центр хирургического корпуса. Совершенно другая инфекция перекрестка, совершенно нечувствительная флора. Начинаются гнойные осложнения, которые по санитарным нормам быть не должны. Это все, конечно, вызывает определенные опасения. И мы, конечно же, думаем о том, что эти вопросы, конечно, должны быть подняты специалистами, людьми, которые разбираются в этом, понимают, как проводить эту реформу, что нужно сделать для того, чтобы не ухудшить качество оказания помощи, мы идем в 21 век, а ее улучшить. Извините, я сейчас закончу.
Еще раз говорю, мы собираемся реформировать. Задача любой реформы – сделать лучше. Покращить. Покращить, конечно. А у нас получается, мы из наших плохих условий делаем еще худшее. В 21 веке мы делаем палаты, где набиты люди, как в селедка в бочке. Но это нонсенс, так не должно быть. Можно реформировать по-другому, можно не сокращать отделение, можно уменьшить коечный фонд, нужно сделать более комфортные условия для больных. Не по 4-5 человек в палате, которые не могут развернуться, а тем более есть больные, которые требуют отдельных палат, а сделать по 3 человека, по 4 человека. За это экономится форма. Можно уменьшить количество ставок хирургов, сэкономить на этом. Можно перераспределить хирургов, сделать бригаду на все отделения, которые бы не дежурило там в каждом отделении по одному хирургу, их собрать вместе, это тоже позволяет уменьшить количество затрат. Все это можна зробити, тільки потрібно к этому розумно подойти. Ми сьогодні спілкувалися з головним лікарем лікарні, п'ятою Дмитром Івченком. От, до речі, зараз ми послухаємо його коментар з цього приводу. І я хочу сказати, що зараз в інтернет-мережі розповсюджується така інформація, що начебто він має відношення до... Чомусь саме в цей період ця інформація починає розповсюджуватися, має відношення до фінансування терористичних угрупувань на тимчасово окупованих територіях. І, власне, ми сьогодні питали Дмитра Івченка, як він реагує на таку інформацію. Він сказав, що це фейки. Я чому це кажу? Бо ми для повноти інформації не можемо просто проігнорувати її. І все ж таки ми запитали його коментар, і він сказав, що це фейки. Давайте, ми зверталися офіційно до Служби безпеки України в Запорізькій області. І за словами речника Служби безпеки України в Запорізькій області Сергія Левченка, проводилася перевірка співробітниками СБУ і ознак правопорушення з боку головного лікаря виявлено не було. От, ми маємо сказати. А зараз давайте послухаємо його коментар з приводу реформи. Це неправдива інформація, яка розповсюджується во всіх ЗМІ. На жаль, планується в результаті реформування вместо 180 ліжок хірургічного профілю сохранити 150 ліжок. І більш того, перше друге хірургічне відділення та відкриття гнійного відділення. Відділення травматології не розширяється, а стається ті ж самі ліжка. Конфлікту ніякого немає, ви самі були в лікарні, весь колектив працює, нема ні транспарантів, ні плакатів. Всі наші кадри, лікарі, санітарочки, медсестри, всі розуміють та вважають, що зміни потрібні на цей час. Це більшість. Тому обговорення цих питань тривають, продовжуються, роз'яснюються колективу. Ніяких штурмів приймальні, ви самі бачите, немає. Дуже важко ставитись до цього, коли цей хірург ні разу не дійшов обговорити це питання з руководством лікарні. Також сьогодні ми спілкувалися з Іриною Бальченко, головою профспілки охорони здоров'я у Запорізькій області. От чи зверталися до неї представники лікарні? Давайте послухаємо, що вона сказала з цього приводу. У мене була розмова з одним із фігурантів цієї справи, якщо можна так я назову, щодо правильності звільнення його з посади. На що ми відповідали на ці звернення? І в приватних бесідах, ну більш приватних, тому що письмових запитів до нас не було. Ну, чому не було письмових запитів, можу сказати вам тільки, що ну, якщо підписали лист 92 працівника, а в лікарні працює коло 1500 працівників, то да, так, це визвало значний резонанс. Ну, якщо буде якесь звернення всього колективу, ми будемо приймати участь у розгляді цього питання більш активно. Якщо
Ми знаємо, що повинно бути у Запорізькій області 5 госпітальних округів. Запорізький округ – це саме входить до цього округу міста Запоріжжя, то в ньому буде 2 лікарні інтенсивного лікування. Тому нас спрямовує уряд, щоб саме ці лікарні інтенсивного лікування, по-перше, перепрофілювати. І щоб ці лікарні змогли надати інтенсивну допомогу, медичну допомогу всім верствам населення і за всіма напрямками. Тому і саме і в той час, коли відбувається ця реформа, це і болюче для медичних працівників. Тому що вони займалися одним напрямком, а повинні, можливо, в подальшому займатися чимось іншим. Тому я всім співчуваю, тому що не тільки я опинилася в стані оптимізації, скажімо так, у лапках, і, як я вже казала, багато медичних працівників. Тому захищати себе, мабуть, кожен має, як він вміє. Но що стосується профспілки, це, по-перше, роз'яснювальна робота і підтримка якомога більшими силами у плані консультативної, соціально-економічної допомоги, юридичної допомоги. Зробити так, щоб процеси автономізації закладів охорони здоров'я були менш вразливими для наших медичних працівників. Зараз так, пане Володимире, ви хотіли прокоментувати? Я хорошо услышал речь нашего главного врача. Очень просто проверяется. Берете то расписание структурных подразделений, никакого речи о гнойном отделении там нет, утвержденное в Росздраве. Поэтому разговаривать можно о чем угодно, это факты. То, что касается профспилок. Руководитель нашей профсоюзной организации, человек, который к медицине не имеет никакого отношения. Вы зверталась до областной профспилки за петлю? Нет, мы не зверталась. Не зверталась до областной спилки. И мы, в принципе, говорю откровенно, мы считаем, что в этой ситуации, наверное, мало поможет обращение в профсоюзный комитет. Еще раз повторяю, профсоюзная организация руководит человек, который к медицине не имеет никакого отношения. Совершенно. Бывший секретарь главного врача, она не имеет медицинского образования. Своего средку в лекарне. Да, в отделении. Она не имеет никакого отношения к медицине, поэтому оценить эту реформу не может. Это ваше право, власне, звертатися чи ні. Мы просто запитали, нам было цікаво дізнатися реакцию профспілки. Никакой. Реакция профспілки очень простая. Профспілка у нас полностью подчиняется главному врачу. Я еще раз хочу, извините, я скажу. Еще раз говорю, вот это выступление мое на сессии сумбурное, оно было следствием того, что коллектив начал запугиваться. Мне уже объявили выговор, я не хотел на себе останавливаться, но выговор мне объявили потому, что я в отделении ультразвуковой диагностики в рабочее время в течение 10 минут собирал подписи под коллективным обращением. Вы задумайтесь в абсурдность этого приказа, но он уже есть. Готовится сейчас второй приказ, не буду говорить. Конечно же, эти приказы будут обжалованы в суде. Я на этом не хочу останавливаться, но я еще раз говорю, можно говорить сколько угодно, очень просто можно сделать. Можно позвать директора Ивченко, можно позвать Ушакову, можно позвать Пустоварова, который к медицине не имеет никакого отношения. И можно собрать людей, которые это понимают. Нельзя игнорировать мнением людей, профессионалов, хирургов, профессоров, 6 человек, которые понимают, знают и определяют уровень нашей хирургической службы в больнице. И последнее, я еще не говорил, но скажу. Если вы даже любой человек, который был в 5-й больнице и видел размеры нового корпуса и старого, вот представьте, челюстно-лицевая хирургия, которая занимает весь этаж. Пане Володимире, мы маємо просто уже завершувати. Хорошо. Я хочу, просто вже дійсно немає часу. Я хочу, щоб ще пан Віталій сказав про подальші кроки, все ж таки, що ви будете робити, як будете підтримувати. Бо дійсно мета, щоб все ж таки лікарня працювала і реформа була на краще. Смотрите, моя позиція дуже проста. Ця власть вже на виході. Анатолій Іванович Пустоваров должен давать показания в судах и вообще с правоохранительными органами. Ну, давайте компетенция правоохранных органов. Я говорю, должен давать показания в судах и правоохранительные органы. Поэтому позиция очень простая. Моя задача как депутат сохранить наших хирургов, наших врачей, сохранить
для города. Для этого мы создаем, я завтра подаю три проекта решения. Первый проект решения – это про создание временной депутатской комиссии. Для этого нам достаточно 22 голоса. В депутатском корпусе 22 здравомыслящих депутатов будет. Второй проект решения – это про увольнение Пустовара Анатолия Ивановича в связи со всеми вот этими событиями. И комиссии, и пятая больница, и приговорные дела. То есть, ну, не может быть у нас такой заммэра. Это второй проект решения. И третий проект решения – два пункта. Первое, про отстранение Ивченко, потому что мы не можем его уволить, депутата, это прерогатива мэра. И вторым пунктом, рекомендовать мэру разорвать контракт с Ивченко. А что касается того, что происходит в пятой больнице, там должны заниматься специалисты, в первую очередь. То есть наши профессора, наши доктора наук, медики, настоящие медики, которые смогут действительно разобраться и показать, как мы можем дальше реформировать на благо города нашу больницу, а не чиновники, не корупціонери з власті. Я вам дуже дякую, що ви знайшли час і сьогодні прийшли на наш ефір. Ми, до речі, запрошували не тільки представників міської влади, ми ще запрошували представників постійної профільної комісії міськради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення, а саме це Андрія Маляренка, його заступника Геннадія Старцева та Ірину Клець. І от я просто хочу сказати, що Андрій Маляренко, через його помічницю ми не змогли з ним зв'язатися, вона обіцяла, але з наших джерел стало відомо, що його немає сьогодні в місті. Його заступник Геннадій Старцев обіцяв нам у п'ятницю бути сьогодні на ефірі, але сьогодні надіслав нам смс, що також перебуває за містом. Ну і Ірина Клець через свою помічницю передала, що не зможе взяти участь у нашому ефірі сьогодні, але це, я ж кажу, це ми зверталися до представників профільної комісії міськради з питань охорони здоров'я. Тому я дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нас на ефір. Все ж таки представники міської влади обіцяли нам прокоментувати цю ситуацію і представити своє бачення. Ми сподіваємось на це. Залишайтеся із Суспільним та слідкуйте за наступними ефірами «Теми дня».